Щодо того, яка саме зброя, це артилерія усіх калібрів, фактично, і ствольна артилерія, і міномети, і з танків вони теж гатять, але з танків не, ну, принаймні, ми не фіксували, от, що прямою наводкою, відповідно, вони десь стріляють з укриття і навісною. Іншими словами, використовують як артилерію. В принципі, гатять зі всього. От все, що є, зі всього гатять. Тепер щодо найбільших втрат. Найбільші втрати ми, власне, і несемо від артилерійського вогню. Але і тепер як можна мінімізувати наші втрати? І максимізувати втрати для супротивника. Це перш за все взаємодія між підрозділами, наприклад, всередині батальйону. У нас дуже чітка взаємодія між аеророзвідкою, піхотою, між артилерією, між чітка суперзлагоджена взаємодія. Це перший фактор. Другий фактор це технічні засоби. Для того, щоб проводити ту ж аеророзвідку, нам потрібно мати на чому літати, для того, аби взаємодія була в межах ну, безпосередньо тої лінії, де ми ведемо бойові дії, має бути чіткий зв'язок. І так далі, і так далі. І тут я хочу подякувати волонтерам за те, що вони допомагають нам у тих самих технічних засобах. І попросити допомагати нам далі, тому що такі засоби, як, ну, наприклад, наші БПЛА, ті ж Мавіки, ну, вони постійно втрачаються, тому що ми працюємо в умовах надскладних з точки зору чисто технічної роботи, тобто засоби радіоелектронної боротьби тут чи не найжорсткіші за весь час війни, я маю порівняти, тут дуже жорстко з так званими РЕБами або засоби радіоелектронної боротьби. Наступне. Нещодавно ми отримали, знову ж, зусиллями волонтерів, небайдужих громадян, три турелі. Це засіб дистанційного ведення вогню. Так дуже по-простому, що це означає? Це така залізна приблуда, на яку кріпиться кулемет. І з неї можна заховати кулеметника в той же ж бліндаж. І він вестиме вогонь з безпечного для себе місця. Чому це так важливо? Тому що, як я на початку, відповідаючи на ваше запитання, сказав, що найбільше втрат ми несемо від артилерії. Ще простіше. Для того, щоб ворог не зайшов от в конкретну посадку, там має знаходитись озброєний боєць український. Але той озброєний український боєць є вразливий для ворожої артилерії. І тому найбільше втрат ми понесли саме від артилерійського вогню. Тому що на позиції мусить фізично знаходитись піхотинець. Не можна позицію втримати, якщо там фізично не знаходиться людина, яка б феєрична робота артилерії не була, яка б робота аеророзвідки не була, все одно, якщо там фізично не сидить людина, то ти на підході знищиш 10, 20, 100 ворогів, 101-й все одно туди заповзе і там закріпиться. І потім його звідти вибити буде дуже складно. Але таким чином, оскільки фізично там знаходяться наші бійці, ми несемо втрати. Тобто втрати в стрілкових боях, в нас жодної втрати в от стрілецьких боях. Тому що ми противника просто не підпускали до себе, ну, за винятком от таких боїв, як ви бачили позавчора. Їх було, відверто кажучи, ось таких, небагато. Це говорить про те, що ми професійно працюємо. Але люди гинуть від артилерії. Тому нам треба максимально сховати людей. Сховати в бліндажі. І з тих бліндажів
вже керувати вогнем. Ось така історія. Тому будемо далі просити про допомогу волонтерів, небайдужих. Знаєте, так, турель не дешева штука, 12 тисяч доларів вона коштує, ну, але вибачте, 12 тисяч доларів – це ніщо порівняно з життям українського воїна.